Everybody, welcome to ACI4, Вітаю всіх. class 2. And, Ласкаво as well, просимо на ACI 4 урок 2. Class, but one of the most це important, доволі probably, короткий ACI клас. 18. I know every class we say the І same thing that this is the most important. можна But сказати, believe it or що not, це одне this з is like next найзначущих brick занять that в will ACI. help you to До речі, в build ACI часто кажуть, що building. Сьогодні And прям дуже-дуже важливе заняття, але almost сьогоднішнє every brick is заняття crucial, це right? You don't дуже want важливе to заняття, have a house правда. Воно because допоможе of вам your будувати walls. ваші So знання, щоб йти в to sit ACI up straight, шибше. Це як такі close your eyes цеглинки, and які think будуть about одна your до одної motivation. складатися, щоб мати такий міцний If you're a фундамент. Будь student ласка, or a закрийте volunteer, очі і подумайте про вашу translator, мотивацію. whatever you Чи are ви doing студент, now, listening чи ви to this волонтер, class, можливо, ви перекладач, think що about б your ви не motivation. робили зараз, Why are you here? будучи на цьому занятті, подумайте про вашу мотивацію, чому ви тут. What pushed you to come to these teachings? Що підштовхнуло вас піти в ці вчення? What was the major issue? The major problem that led Яка to ваша this class? основна проблема, що привела вас на це заняття? And now think, what do you think Тепер can help подумайте. ultimately your problems? Will help you to resolve Як ви all думаєте, these що problems? допомогло вам в абсолютному сенсі вирішити всі ці проблеми? And in these teachings, you can do it І в цих вченнях only if you ви можете study це зробити тільки, якщо how this ви вивчаєте, whole reality works. як це побудована, як побудована ця And реальність, use як вона this працює. wisdom to change your life. Використовуйте цю мудрість, щоб змінити ваше життя. If you do not believe that you should just give up on Якщо the ви не reality, вірите which would make sense if і things are думаєте, random or що вам треба depend просто on somebody else, спасувати like перед цією реальністю, a якщо being ви that думаєте, is що речі існують deciding everything, випадковим чином або залежать від когось іншого, if you believe that you can influence this reality, якщо ви вірите, що ви можете your own life, впливати на other реальність, people, на ваше власне життя, на інших and людей, make a decision тоді прийміть рішення, that you will use this що knowledge and ви this будете wisdom використовувати ці знання, to apply in цю your own мудрість, life. і будете застосовувати в вашому власному житті. And make a wish that this wisdom, Творіть бажання, щоб that ця you listen мудрість, to, would help you to help every living being. яку ви чуєте, допоможе Even вам if you do not know допомогти how, кожній істоті, you will do it. навіть якщо ви не знаєте, як ви це зробите. Open your eyes Відкривайте ваші and let's очі. do the class. So, class Почнемо 2 is клас. about Оце levels of заняття reality. 2. Воно про рівні реальності. Remember where we are. Давайте ACI-1 згадаємо, де ми з was вами an знаходимось. overview of the whole path, right? What ACI-1 will happen to це you, огляд why того to do шляху, this, що відбудеться, what are the main коли ви ideas пройдете that цей will help шлях, you. навіщо це взагалі робити, ACI-2 які was там основні about ідеї, щоб what is допомогти вам. actually ACI-2 working in this reality, про what те, works, what does work.
що дійсно працює в цій Like реальності, що спрацьовує. I go to a Наприклад, doctor and якщо I get я йду a до лікаря, treatment from the doctor, like does я the отримую від нього ingredient work рецепт with на what I'm лікування, taking or чи something else? працюють інгредієнти, Like why some які people я they приймаю, are born або in працює щось інше, wealthy чому деякі families люди, and вони wealthy countries, other народжуються в people are багатих born in poor родинах, в families, багатих poor країнах, countries. а Why інші some women люди в they бідних країнах і get бідних married родинах, and чому are happy in деякі their relationship? жінки And виходять why other people are not happy? Can maybe заміж, find their вони partner? щасливі Like, в стосунках, what will а help you чому хтось solve інший this може бути thing? нещасливим And або не is може there знайти three собі words партнера? really Що зможе how вирішити to всі ці apply проблеми? this knowledge of Есія the nature 3 of reality курс про те, як to застосувати ці really знання change it, right? про природу реальності And для того, щоб why дійсно змінити you need її. to meditate. And now І чому вам it looks like необхідно it's so random, медитувати? you know, like І тепер this thing, then здається, this thing, що you know, це logically. випадково, та And річ, there ота is a річ, інша reason річ. behind І every тепер single course which I have логіка created. And є причина, it will яка стоїть за look кожним like first курсом, який probably створив almost 10 Єша courses for Майкл. you as І every на next початку course is це something totally different from може виглядати what як you were курс. learning before. But actually, І all кожен of курс these, це дещо all these абсолютно нове courses are того, different чого ви puzzles вивчали. of the same picture. And at the end of 18 Але всі ці ACI courses, курси це what will як happen різні to you пазли is цієї what картинки. happened to me І after в I кінці graduated 18 from my курсів, що medical з вами school. відбудеться? Out of a Зі мною sudden, це all these сталося. different pieces of information, different disciplines Навколо like мене anatomy or ці biochemistry, шматочки інформації histology, з різних предметів, такі pathological як anatomy, анатомія, хімія. microbiology, they all started to come together, neuroscience or Патологічна therapy анатомія, or вони всі surgery, почали ці they шматочки all come складатися. together and you have this almost 3D Терапія, model of a хірургія, human being in вони your head, разом right? почали So the складуватися, і same в will мене happen така, with знаєте, як you 3D with модель ACI courses, зі because і те at саме the end of станеться з вами 18 ACI з courses, you will приводу have a курсів good ACI. idea how the Тому path що в really кінці works, 18 and all курсів у the вас scattered будуть pieces ідеї will come to з a приводу того, як реальність three-dimensional працює. kind of І model всі of ці this окремі puzzle. шматочки, And it is вони extremely будуть beautiful because поєднуватися в you таку will have this тривимірну feeling модель шляху. І це every неймовірно single phrase красиво. in the І у вас stitchings буде had таке meaning. відчуття, There was що nothing extra and nothing missing. кожен пазл цих So, вчень має сенс. Тобто logic нічого is не було зайвого і almost нічого не було пропущено. Отже, important логіка because it will це be the найважливіша basis річ, of тому що you це буде making основою progress on this path. And в тому, як ви будете I love прогресувати, it because it робити is прогрес so на цьому close to шляху. science Я дуже actually. люблю її, And тому actually, що вона дуже наближена до you науки, з can якої я be a походжу. real scientist Насправді, if you ви можете study logic and use бути it. реальним вченим, якщо ви будете вивчати логіку і For використовувати її. what science is actually studying? Science studies phenomena, Що right? So насправді it вивчає наука? observes Ну, reality певні and tries to феномени. figure Вона what are вивчає relationships реальність і between the намагається phenomena виявити, in the які reality. взаємозв'язки Like між people різними феноменами, ancient times, they явищами would be реальності. just Наприклад, observing, в like стародавні you know, часи famous люди просто спостерігали, experiments of Newton наприклад, як with an такі apple and other знамениті stuff. експерименти So Ньютона they з were яблуком observing або and щось таке trying to draw схоже. Вони просто conclusions. спостерігали і And намагались робити якісь висновки. actually, this is we are doing here the same thing. There are І obvious ми things, зробимо тут phenomena, те right, саме. that we can Є такі observe, наочні and речі, а є якісь феномени, ми puzzles можемо that we спостерігати cannot за ними. observe. And Є речі, for за якими ми не simple to можемo start this path. спостерігати. And for the Я думаю, ми first time, можемо дивитися for вже things на that are слайди. evident. І перший вид Like, for речей example, – це речі, it will які be the first наочні. level of reality. Наприклад, як? Це буде Evident перший рівень things are реальності. Наочні stuff that речі. have color, shape,
Це Since that речі, які мають форми, sounds кольори. or something you can touch, Це можуть feel, бути or when you звуки, touch something, щось, right? що ви можете доторкнутися Basically, і мати певне it's таке відчуття, що ви a чогось торкаєтесь. perception, В основному something це that you can сприйняття perceive with your five чогось, sense що ви organs. можете сприйняти. У вас є Remember from the п'ять Heart органів Sutra, почуттів. nose, Згадайте сутру ears, серця, eyes, nose, ніс, ears, вуха, what else? очі. Що ще? Touch and Торкання до taste, чогось. right? So, І смак. and these five plus thoughts, І ці these п'ять are плюс things that думок. you can perceive directly. Це речі, які ви можете And this сприймати is the безпосередньо. first level of reality, І evident це reality, перший рівень or реальності. obvious reality. Наочна We реальність. also call it, Також ми we її also call it називаємо. deceptive reality. Why it is Оманлива реальність. deceptive, or Чому? because Чому you do not вона have to use наочна anything else або except оманлива? your direct experience. Тому що вам не If you треба can нічого see, smell, використовувати, hear, touch, нічого, крім have a taste прямого of сприйняття. something, Якщо ви можете or perception, or бачити, чути thought або in your відчувати mind, смак чогось, або not the сприймати fact that ваші this думки, thought ваші is correct, свідомості, but the perception of it, the fact that не it факт того, exists and що you ця can думка вона вірна, а detect it, you can сприйняття того, що ця думка вона існує, become ви її aware of можете this thought. знайти, This розуміти, is мати the оце first level of reality присутність цієї of думки. obvious І objects, це перший like рівень a реальності. pen. Наочні We will say об'єкти, як paper, right? ручка, Because наприклад. this is something that we can directly see. Ми Or like можемо the сказати певна microphone, ручка, like the тому що ми computer, можемо like бачити її two безпосередньо, або ladies in front of мікрофон, me комп'ютер, helping me today або with the дві class леді in our напроти office. мене, які мені зараз допомагають вести заняття в So, моєму офісі. This is pretty obvious, right? Then we have another Це level of доволі reality. And by the наочно. way, У in Tibetan it was нас є наступний рівень реальності. Nguyen Gyur, evident reality. Тибетською The це second level Нгюнгюр, is Kokgyur, наочна реальність, hidden а зараз reality. другий рівень це Кокгюр, It is not прихована реальність. something that we can detect with our sense Це organs. не щось, що ми And можемо I знайти, think you can imagine how сприйняти за many допомогою things we наших can органів чуття. detect with Я with думаю, що our ви можете with our sense organs, уявити, like як багато речей, які ми не 90% можемо probably, сприймати нашими органами maybe почуттів. more. Напевне, 90%, Actually, I можливо, think навіть much more, більше. right? Because they say Я that насправді думаю, we can що perceive набагато більше. Говорять, що ми even можемо сприймати things that can be detected otherwise, not with a human's eye. навіть речі, We perceive like zero, які two можуть zeros, бути сприйняті 35% of the reality людини, that can be detected ми somehow насправді можемо with сприймати other тільки things. So, 0,3% not much. реальності. Other things we Тобто deduce. небагато. How Інші we речі use this deduction, ми this використовуємо дедукцію. when you have to draw conclusions. For example, I can Це show коли you ви something робите like ваші власні this висновки. pen, Наприклад, я and можу вам щось then I can показати, hide it як оце behind там my back. ручка, і потім я можу And її now you сховати cannot за see своєю спиною. anything І тепер behind ви my не back, можете right? її But бачити. you still think that Нічого ви the не pen is бачите, there що в мене позаду, because you didn't але see ви me все looking, ще and you думаєте, що didn't там hear the є ручка. noise of Чому? me Тому що dropping, ви of potentially me не dropping the бачите, pen, як я right? So рухаюсь, і ви не already, чуєте, as щоб я soon as цю you cannot ручку see the десь object, впустила, щоб вона you стукнула. start to use your Як logic, тільки ви не можете you are бачити deducing об'єкт, ви that it's there. починаєте використовувати вашу логіку. And we Тобто ви use it робите everywhere. дедуктивні висновки, що So воно it's там, not only і that ми це постійно there is a використовуємо. reality level that is hidden. We use this Тобто for не те, many, many що things є that are not тільки directly прихований рівень реальності. Ми perceived, right? використовуємо дедукцію для So багатьох речей, які ми не можемо безпосередньо сприймати. what else can be hidden from us? For example, emptiness, right? Що ще When може I бути прихованим? teach the pen, Пустота, наприклад. like the fact that the Коли pen я does not cut навчаю itself, ручці,
that comes from І me, факт того, що ручка не from походить сама з себе, habit, вона right? походить з This мене is how we teach the pen, like the або fact з that собачки. people and Це то, animals як ми and other навчаємо beings, ручці. they see different things in the Те, same що люди, shape and ті forms, тварини, shape інші and form, істоти, like вони a pen бачать різні or a речі. chewing toy, Ми бачимо форми, this indirectly says that ручку або it іграшку cannot для live in жування. itself, right? І And де then безпосередньо це мається на you увазі, can use що your logic воно to не deduce that походить this з object само is себе. І ви not coming можете from itself, використовувати right? вашу логіку, This щоб is how we are doing it. робити And дедуктивні then if it is not висновки, coming що from itself, об'єкт не then походить ask сам з from. себе. Якщо це And не походить з emptiness власного боку, значить це має походити is з a мене. hidden reality І for us, пустота right? це What else прихована can реальність. be an example of hidden reality? An Що ще impermanence може of a бути person, right? прикладом You do not see прихованої реальності? directly that somebody Непостійність is цього. Ви не можете бачити impermanent, безпосередньо like, того, що for example, хтось є changing непостійним. moment to moment, right? But you Тобто, can deduce. наприклад, він зміняється з We use момента одного до іншого thoughts моменту. and Ви reasoning можете це to тільки come to a зрозуміти. conclusion for Ми any object that we використовуємо cannot see. думки та аргументацію, щоб We прийти have one до more якогось level of висновку з reality, приводу об'єкту, якого ми не and можемо спостерігати it is безпосередньо. called І в нас є thinking ще that один deeply рівень. hidden. For example, the subtle Це work of називається government is речі, deeply які hidden. глибоко It means приховані. Наприклад, that тонка робота карми. Це when глибоко прихована річ. Це означає, що a human ніхто being, не let's має put на it this way, увазі cannot людська істота, так скажемо, не see може how karma works бачити, and also як працює cannot карма, prove а також не може this subtle work of довести karma. There is no way that you оцю can тонку logically роботу карми. prove that this object or this Цей event об'єкт comes і from that ця scene. подія походить Because it саме з is deeply цього. Ми не hidden, right? можемо This це прям reality is deeply спільно hidden. So доказати if you can prove логічно, тому що ця emptiness, for реальність, вона example, глибоко прихована. you cannot Якщо ви prove karma. можете, You наприклад, cannot довести prove, I mean, щось, то ви не it's a можете karmic довести correlation, карму. Я right? маю That на увазі this gives that. You can only конкретну rely кармічну кореляцію, on що ось саме something це else дає ось саме такий about результат. karma. Ви And можете this deeply hidden тільки reality is спиратися на called щось стосовно Shintoku. карми. І оця глибоко Very прихована important to реальність understand it, right? називається Because Шинтоку-ку. some people who І will це tell you дуже that важливо they зрозуміти, can що prove деякі люди you будуть something говорити about вам, що вони this можуть karmic довести вам щось correlations. з Nobody can приводу prove unless they оцієї are кармічної enlightened beings. кореляції. And we will talk Ніхто не about може it довести тільки, in якщо вони future, не є просвітленими later on істотами. in this class. І ми ще будемо про це So, говорити now пізніше на цьому занятті. I will invite you to І close your тепер eyes and think я about запрошую вас заплющити очі і something that подумати you cannot really see with your eyes, про якусь but одну річ, you are sure about. яку насправді ви не можете I бачити don't know. вашими очима, Let me але з give you приводу, як subject. ви просто впевнені. Think about Не знаю, ну, money. напевне, давайте я вам дам якийсь об'єкт, I предмет. have money Подумайте про because, гроші. or I don't Наприклад, в have мене money є because, гроші, тому що, and або I в мене нема mentioned a грошей, tenure тому because що. I І, до have речі, money вам because I треба продовжувати тому, що and я. В try to мене є continue the гроші, тому що я. sentence. І спробуйте якось це речення продовжити. And it will be your first assertion. You're Це ready буде for ваша debate. перша думка, перше твердження, і ви For будете example, готові до I дебату. have money because I work Наприклад, в мене є hard, гроші, тому right? що я Or because I go, I have a job. старанно працюю, тому що в мене є So, робота. open your eyes. I will not be criticizing your Відкриваєте очі. Я reasoning, не буду вас okay? I will критикувати, do it next time, не буду критикувати вашу but аргументацію. Ми наступного разу this спробуємо. may Але be correct, may be incorrect.
Це Because можливо somehow бути people вірним, а logic that you are можливо і using, невірним, тому що ви reason не that you are знаєте using in this логіку, assertion, яку is a ви good reason. використовували, Does it аргументацію, яку cover ви anything? використовували, ці Or you твердження, think it чи does, but це it doesn't? аргумент гарний, чи він And доводить we щось, use або ви this просто думаєте, що він щось logic доводить, а насправді everywhere. цей аргумент We нічого не use доводить. reasoning Ми for використовуємо цю most of логіку things that крізь, ми ever використовуємо happened. аргументацію для And більшості if речей в you нашому can житті. make a І good якщо ви assertion, можете if the pushing зробити will be твердження, cracked, the airtight, they call it, the correct якщо reason, аргументація буде then вірною, your logic ми or називаємо це your вірною аргументацією, тоді deduction, ваша логіка, your conclusion is as good as тобто you would ваш see it, as дедуктивний your висновок, eyes perceive it directly. And буде if your настільки logic гарним, means corrupt, начебто ви бачите then це the conclusions безпосередньо will на be ваші corrupt. власні очі. The Якщо issue is the ваша логіка conclusions невірна, that тоді they всі are ваші thoughts висновки that you також будуть perceive in your вірними. mind. Якщо And предмет, the object may not exist at all you think about. For example, self-existence of this якщо це якась думка, яку ви the object does сприймаєте в not exist. вашому розумі, But because it's a thought in my пустота mind, it's an цієї idea ручки, that I can have предмет in не my mind, існує, the idea це has no якась думка consequences. в моїй голові, це Because I ідея, use яку this я маю. idea В ідеї є певні to make наслідки. Я можу decisions, to використовувати work цю with ідею, people, you know, щоб прийняти якісь to move in рішення. my life. So, Я можу працювати з людьми, most of times that we have read щоб something просуватися по that своєму we життю. can see, hear, etc., and we constantly В draw більшості conclusions. Would be nice to make sure that those випадків у conclusions нас are є correct. речі, які ми не можемо бачити Okay, безпосередньо, then тому ми постійно робимо певні висновки, і an interesting часто question. ці висновки Can any можуть matter бути невірними. see more than Цікаво, one чи може level хтось of бачити, reality? Like, can спостерігати something більше, exist ніж один actually рівень at more реальності? than one level Наприклад, of these realities? може щось існувати більше, ніж на одному The рівні answer is реальності? yes, І because відповідь так, you can може, тому що perceive different objects through these three ви different можете levels of сприймати reality, об'єкти and they will look in через different три рівні ways реальності, і to вони beings будуть that are perceiving them. виглядати For example, you по-різному can show as для людей, які їх another сприймають. thank you Наприклад, ви to можете our показати, designers, to до Alina речі, and the team, who дякуємо optimized the нашим PPT. They are just дизайнерам. beautiful. So you can show a Це pen to PPT, ця blind презентація person, дуже the same красива. object, right? Ви можете You показати can show ручку pen to сліпій different людині. beings, and a Це blind той самий person will not об'єкт. see Ви it. If you're a показуєте blind один і той person, самий об'єкт an різним object that людям, we і think it сліпа should людина не be побачить це. an obvious, evident Для сліпої reality, людини right? об'єкт, Belongs to a який hidden or має to бути hidden reality, наочною реальністю, для because цієї людини sense це of вже this є прихована реальність. Якщо людина the не sense бачить, то awareness ручка для неї це як об'єкт for прихована реальність. human who is Тому not що blind, в цій it will людини be an відсутність obvious оце reality. відчуття бачення цього предмета. And for an А людина, enlightened яка being, не є сліпою, для an нього буде enlightened ручка being will see наочною also реальністю. the А для просвітленої subtle істоти work of він karma, буде the reason why також I see the в pen. цьому об'єкті тонку роботу So карми, they will причину, see чому я бачу actually цю ручку. what action Тому led directly to the fact that I просвітлена perceive істота in this way, this бачить, color який and shape. вчинок спричинив той факт, що я саме цим One способом object can сприймаю цю exist форму і кольори ручки. through all Один three об'єкт levels of може reality. існувати на всіх трьох рівнях реальності. Then I was thinking when I was studying this class, I had І потім questions я like, думала, can коли the я same вивчала це person заняття, в move мене through були these певні three питання, levels of чи може reality? одна і та сама людина Think about it. Can просуватися you, по I цих трьох mean, рівнях реальності? Подумайте про це. perceive Чи ви something можете? Я that маю you на didn't увазі, perceive чи ви before? можете сприймати щось, що And ви I'm не thinking about сприймали Tibetan раніше? language, right? І We told you я that we думаю studied Tibetan right now. про тибетську мову. And Я I remember first time I heard Tibetan and I was говорила, що mind-blown. ми зараз прямо вивчаємо тибетську. I could Я not пам'ятаю, коли detect я anything. I почула mean, тибетську, вперше я Tibetan, forget about почула Tibet, таке, я English. нічого не могла зрозуміти.
Believe me, Будь ласка, it's not забудь every про language тибетську. when I В was тебе є five or англійська. six. I didn't І speak коли, Ukrainian, до to be речі, мені було honest, 5 або 6 because років, я my family was не Russian говорила speaking and навіть I learned it українською. later. I mean, Якщо this is бути my відвертою, моя second родина native була language, but російськомовною, я I didn't пізніше speak any вивчила Ukrainian, українську. but Це моя before I друга was like рідна мова. Я взагалі talking спочатку не говорила I did, українською, but not much, допоки right? мені не стало And 13 then I років. really started Точніше, to я говорила, study але and дуже-дуже мало. my Ukrainian is as І good потім я as почала Russian вивчати. and Тепер моя English is українська the third настільки ж і one, гарна, як French і is the fourth російська. one, and Англійська Tibetan is тепер це моя the третя last. мова, Okay, no, Tibetan is французька not the last. четверта Chinese, my і Chinese is worse than my тибетська. Tibetan. So, Ладно, if тибетська це you не study languages, останній you know тибет, that не остання it's like мова. a miracle, Моя okay? китайська ще гірше тибетської. You Ви коли completely вивчаєте ці have мови, no це idea about the відчувається language, як диво. and I Спочатку у remember вас не missing було взагалі Tibetan ніякої letters for the ідеї first про time. мову. What? Я пам'ятаю, коли я вперше And it's побачила funny because тибетські букви, habits я are so подумала, що strong in це? my І це було mind. так весело, Like тому I що can read звички, almost вони any Tibetan настільки text right сильні now. в нашій свідомості. But the first impression I Тепер have when я I see the можу page was just plain Tibetan code in уявити English. майже It's будь-який like, тибетський ooh, текст, I але cannot перше моє сприйняття було, and I коли can, я побачила but I просто тільки still have this тибетську first без impression англійської, я that дивилася, I оп, я cannot не read зможу it. це прочитати. So У one мене person, the до same сих пір person, є can оце also таке move перше through these сприйняття, о, я не different зможу це levels of прочитати. reality. Тобто одна і та сама людина може рухатися по різних рівнях Then реальності. I would like really to you to think about something І practical. потім я Like, хочу, щоб ви дійсно подумали про why щось it is практичне. important to Наприклад, understand чому how much, важливо how often we draw these зрозуміти, conclusions on things that we really як don't часто know? ми I робимо ці mean, висновки про in the речі, first які ми class, дійсно не we розуміємо, finished with the не quote, right? знаємо. Що я That маю на увазі? only an enlightened На being can першому judge other занятті ми people завершили because they цитатою, can read their тому minds що and тільки see their просвітлений intentions, судом the може судити subtle інших reasoning, людей, тому що вони motivation, можуть бачити etc. свідомості And I інших cannot людей judge і бачити another їх person тонкі if I наміри. cannot А do я the не same. можу судити іншу людину, якщо я не можу Okay. робити те саме. Sorry. So, but unfortunately, I do all day long. I think I know what other people На жаль, я are thinking. роблю цілий I день think I know таке. what Я they are думаю, doing. що я знаю, And I що think I думають інші люди. know Я думаю, що what is their розумію, що вони motivation. роблять. Я I думаю, think I що know знаю, what they яка в них see. I mean, мотивація. if you will be Я думаю, що honest я знаю, що вони бачать. to yourself, Якщо ви будете відверті із I don't know самими what color do we собою, have here, like так, які в this нас тут is є actually кольори? white. I don't know how you see it. Оце Okay, it's білий here behind me. колір. It's actually white. Не знаю, як ви Are you бачите, sure that other але people це see білий same колір. white you see? А чи ви впевнені, що So, and інші люди if бачать you are такий aware самий білий, of як this бачите його ви? incapacity to really judge Якщо something ви beyond your будете thoughts and усвідомлювати те, що в нас нема perceptions, then здібності реально your life судити про changes, щось, right? про думки, про You don't сприйняття make інших, mistakes то thinking that ваше everyone життя think. буде змінюватись. Ви не будете робити A помилки, very important думаючи disclaimer. за інших людей. I don't say І дуже that важливе таке you cannot judge what you see, of course you забобони. do, Я but what is the conclusion of what you see, right? дуже So хочу was it another наголосити, що person's motivation or something else, не right? можете судити інших Imagine людей. a story, Тобто ви не можете maybe побачити you have точно a very насправді, яка similar, you can мотивація у think людей. about your situation. Давайте розповім історію. I remember we Подумайте, had можливо, про one вашу guy історію. in the office Я пам'ятаю, when I was у working нас for a big був pharmaceutical один company хлопець в офісі, коли я who would працювала в великій never be фармацевтичній компанії. friendly. And I was thinking he just hates me Та людина, той хлопець, because ніколи не був таким I come and милим. Я думала, що він he просто never він says мене hello. And ненавидить. I was thinking, Тому okay, що коли я he has прийшла, something, він ніколи зі мною не it is something personal. вітався. І я And думала,
що в нього є якесь особисте щось проти мене. І потім, через багато років, я дізналася, що він просто мав аутизм. Для нього було важко було бачити інших багатьох людей. Він гарно працював, але він любив мати свій власний простір. Тобто те, що я бачила, то було взагалі не про мене. А ми так багато робимо висновків, які базуються просто на повітрі. Ні на чому. І ви думаєте, що моє сприйняття і те, що я робила з моїм сприйняттям, нічого не робить. Уявіть, я приходжу щодня в офіс, і він мене дратує щодня. І в мене щодня, о. І ви думаєте, що це не буде нічого саджати? Звісно, це буде саджати. Ви хочете такі зерна мати? Це настільки логічно. І ви кажете, ні, я не хочу. Ні, я не хочу такі зерна. І наступне питання. А чи правда те, що я думаю про нього? Ні. А тоді я можу подумати щось інше. Те, що я подумаю, я не можу довести. Це, якщо це погано, це просто шкідливо. Можна подумати, що я не можу підтвердити, але воно буде корисним. Наприклад, я могла думати про цього хлопця. Тільки, будь ласка, не думайте, що я кажу щось дурне зараз. Це дуже серйозні речі. Ви можете думати про нього, як про людину, яка робить щось особливе і дуже секретне. Наприклад, він по ночах працює, і тому він такий дуже втомлений, і він сидить в своєму куточку і ні з ким не спілкується. Він просто виснажений. Я можу захоплюватися його роботою так потенційно, правильно? І моє захоплення, і мої добрі почуття, вони також будуть саджати зерна, і зерна, які я буду саджати, вони будуть реальні. Це такий приклад. І давайте підкреслимо, що ми хочемо довести в прихованій реальності. Про факти прихованої реальності ми хочемо довести пустоту. Тому що зараз ми не можемо її побачити безпосередньо. Ну, якщо ви тільки не є Арією, Бодхісаттвою, одного з 10 бхумів, або просвітленої істоти, якщо ви людина, ви не бачили пустоту безпосередньо. І вам треба тисячі доказів пустоти. Тому що якщо ви дійсно зможете це довести, це те саме, як щоб ви побачили її на власні очі. Це буде так функціонувати, ця ідея таким чином, що ви зможете змінити ваше життя. Навіть якщо ви не мали поки що такий досвід, тільки базуючись на логіці. Це, наприклад, як гра в шахи, коли ви знаєте потенційні ходи заздалегідь. Якщо ви використовуєте логіку, це так само. Ви можете заздалегідь знати, що відбудеться. І там треба довести нірвану. Чи є це класним станом, коли ви зупините всю весь ваш біль? Я маю на увазі, є перехідний період, коли ще будуть відбуватися погані речі. Це залежить від школи, в якій ми знаходимося, коли говоримо. Давайте явимо, що ми просто говоримо про нірвану. У вас не буде здібності бути злим, роздратованим, бути засмученим, наляканим, відчувати відчуття провини. Ви будете не мати можливості відчувати негативні емоції. Це прекрасна річ була б, да? Що
залишиться тоді. Просто чисте щастя, щастя і радість. І вам треба довести, що це існує. Вам треба бути впевненим, що ви зможете собі дістатися. Ви не повинні нікуди йти, якщо ви не впевнені, що цей шлях він реальний. А просвітлені істоти, вони існують. Вам потрібні інструменти, щоб довести це для себе. Бо інакше, куди ви йдете, куди ви прямуєте? Можливо, на місяць? А якщо ви не впевнені, що місяць взагалі існує? Ви от зараз уявіть, що знаходитеся в кораблі космічному, і ви не маєте впевненості щодо місця, коли прямуєте. Якщо ви впевнені, що да, воно існує, якщо нірвана, пустота існують, і це все можна досягнути, то я хочу для себе, або щоб я сама довела, що це за кроки на шляху, як я можу досягти цього, і це є тим, що можна досягнути. І оце якраз логіка, це те, чим ми будемо займатися найближчими уроками. Наступний слайд, будь ласка. Отже, логічно, ви можете вже здогадатися, чому у нас існує два види достовірного сприйняття. І не треба думати, що достовірно це обов'язково правильно. Ці дані вони можуть бути різними в різних школах. Не переживайте, в деяких школах достовірний не означає правильний, але це означає, що ви робите висновки, базуючи на даних, які ви маєте. Але у вас може не бути цих даних. Отже, перше пряме достовірне прийняття, воно використовується для наочної реальності, яка може бути сприйнята шістю трьома органами почуттів і думками разом. Усвідомлення вами ваших думок, тобто якби шість органів разом. Пряма означає, що ви бачите. By the way, when you will тобто я, наприклад, можу бачити щось своїми очами. Коли ви будете вивчати логіку, ви будете використовувати логіку, щоб дебатувати. Органи почуттів, це єдина річ, на яку ви не можете дебатувати з іншою людиною, тому що ви не можете довести, що вони бачать або чують. Тобто ви не можете знаходитися в цій точці, де знаходиться інша істота. Ви не можете в їх шкірі побути. Це пряме сприйняття. Все інше ми або не можемо сприймати, або нам треба використовувати дедуктивні висновки. Тобто ми використовуємо логіку, щоб сприймати приховані чи глибоко приховані речі. Джебакцема це називається. Приховані об'єкти або реальність, шинто, кок'юр, для глибоко прихованих. Дайте я перевірю. Я нічого не впустила. Дуже важливо робити вірні висновки. Це не означає автоматично, що якщо у вас є логіка, у кожної людини є логіка. Це нелогічно сказати, що є люди без логіки, тому що логіка – це спосіб, яким функціонує наш розум.
in drawing these conclusions, because вас you може perceive бути the same це reality гарно виходити probably. або негарно виходити, That's робити висновки. in Ви different сприймаєте реальність. words. Давайте трошки Imagine по-іншому. Einstein. He was Уявіть perceiving basically the same Ейнштейна. reality that other people were perceiving. Він сприймав But he was able таку to ж draw реальність, як і інші completely люди. different Він conclusions, був right? здібним Because of how робити на цьому sharp his mind зовсім was. інші висновки. He І took the тому, що same він мав дуже такий гострий reality розум. І він and he made all брав these cool ту саму theories that реальність are і still робив amazing всі ці about свої теорії дуже the класні, reality. які вони So просто in захоплюючі this way про you реальність. can know about logic and be a Таким normal чином, ви human being, можете or you can study знати про logic логіку і бути and звичайною gradually людиною, ви можете become an вивчати Einstein. логіку і And поступово your ability ставати to see Ейнштейнами. with your І ваша third eye здібність of your logic бачити through the things that вашим you третім cannot оком, це логіка, really perceive with your sense powers, ви будете бачити will become крізь better and речі, better. які ви не You можете will be сприймати better and вашими better in органами this. почуттів. It Це looks буде like ставати logic, розуміння все boring. кращим, кращим, кращим. You І will be потім це буде better and виглядати так, better because логіка. you will study how your mind У вас буде functions краще і and краще also виходити, how тому що you ви будете allow розуміти, як функціонує ваша dysfunctions to свідомість, а happen. також I mean, how як you ви kind of close your eyes to the facts дозволяєте невірно that what you think функціонувати is true may not be цій true. логіці, і Like як відбувається невірне функціонування. this case with Це my коли ви, colleague who наприклад, ви just was закриваете autistic очі і and I was думаєте, thinking he is just evil. ви думали колись Or, щось, for що думали example, туди, yesterday we що це went було вірно. to Наприклад, от Paris моєму Hilton, колегою, and I, я думала, and що я точно знаю, we have seen як Giulietta. він Too поводився, good хто він. to show to you. Нещодавно ми, до речі, And this ходили is the main в character, балет, в оперу. Giulietta, who was a Це головний герой Ріголєта. a clone, and he's Він був клоуном. I have medical musical education also. I was У мене також є attended музикальна 6 years освіта. musical school. I didn't know Я at all 6 років ходила на музичну школу, і я не the знала story. взагалі I mean, I knew the opera. історію. Verdi is the Я composer, right? чула оперу Верді, I knew it's famous. про I've самого композитора seen знала. Я знала, some що arias він дуже from this відомий. opera. I didn't know the story. And the Якісь story арії actually is amazing. чула, але я не And знала історію. it is about А logic. історія просто неймовірна. Strange enough. І, до речі, And історія про about логіку. karma. Дивно, так? Because this І про guy, карму. it's interesting, he is in Цей black and хлопець, on the red цікаво, що він background. And, вдягнутий в you know, чорне, black але usually він на symbolizes червоному фоні. ignorance, Знаєте, and red чорний зазвичай is often символізує related to невігластво, а anger красний or часто some kind of stuff. And this is пов'язаний з exactly what гнівом it was about. або чимось таким. He І це was якраз про те і було. a person who had a master, his Він був людиною, duke. And Duke was яка horrible with women, you know, мала he was changing them like every майстра, couple of days, was really not господаря, serious about these affairs. грав. And and І this та guy, людина, вона там who was погано his відносилася до ex-queen, жінок, постійно he їх had змінювала, він his був public несерйозним. life І and цей inner хлопець, life. він був таким In слугою public life, цього he графа. was В нього provoking була people, така was really nasty with спільна them, was світське helping his життя, а master і було to таке приховане життя в нього. be dishonest with women. І він іноді And so публічно you can поводився imagine, так since себе he was creative, провокативно. Він then до жінок ставився the day come, по-злому. and he Уявіть, had який він his зерно private life, споживав. І he had колись він his daughter, вступив very день. В нього, beautiful, до речі, була very ще young. особисте життя. В нього Her була father дуже died like красива long time юна ago, донька, and і її he was мама taking care померла. of her, but because of his І він піклувався про social неї. image, did not want to show to anybody І because he was thinking, заради okay, they will соціального think. іміджу, And заради guess what соціальної happens? картинки, Duke sees by chance his daughter, тому що він не хотів, and she щоб
з нею щось сталося. Цей граф, він побачив цю доньку, він закохався в неї. І він хотів одружитись і тримати це в секреті від її батька. І люди, які були обмануті цим клоуном, вони вирішили викрасти в нього його доньку. Вони взагалі думали, що вона не донька йому, а це просто, можливо, якась коханка. Everything happens, right? She stays with the duke, and І з графом це відбувається, і вона залишається з цим графом, і він розуміє, і він вирішує вбити цього графа. Цей клоун вирішує вбити графа. Helping the duke to create all this На початку stories with women, all these affairs, and він his daughter допомагав suffered, цьому right? графу, Then he а decides he does потім not всі ці get історії з жінками that продумувати. maybe I should stop it, right? Maybe I suffered А enough, потім and він усвідомлює, I'm що, creating можливо, я не правий, треба these зупинитись. seeds for my Я страждаю. close Це, family, right? можливо, He я says, okay, створюю the дуже duke is багато evil, страждань, and I зерна need to kill страждань. him to stop this І altogether. я He finds a маю man, вбити цього графа, a тому що sword він є man, втіленням зла. whom is happy to Він kill for money, знаходиться gives him чоловіка, 50% in advance, який and готовий the man вбити за гроші, дає йому там 50 якихось invites the duke to золотих his house грошей, because he has this sword і man. він The killer has a sister who вимагає is kind of запросити графа seducing до all свого дому. strangers, and then was easy for him to kill. І того The вбивці sister була falls in love сестра, with яка the мала duke because звабити цього графа, але he's сестра attractive and закохується в того графа, talkative тому and що він був so дуже красивий and sings very nicely і дуже in the такий opera. So and the комунікабельний, sister talks him виглядав дуже out of гарно. killing the duke. She says, no, І no, he's сестра young, he's його handsome, I love him. відмовляє Kill вбивати somebody else. And графа. meanwhile, Вбий, будь ласка, когось іншого. daughter of this Я його дуже jester кохаю. man, І тим this часом of донька Rigoletta, клоуна, she has Ригалетта, to escape. вона She already lost her honor, lost her everything, but Rigoletta вже wants to все hide her in втратила, another вона city, and he втратила says, свою move me цноту, і вона as a хоче man to another city, втекти, а Ригалетта to хоче endure сховати її в іншому abuse, місці. and you go to Verona. And Він she каже, ти walks будеш at the працювати в door of іншому these місці, people, this поїдеш killer в and Верону. his sister. І вона And стукає the в sister двері says, yeah, I сестри і understand, you took вбивці. already the І money. сестра каже, Then так, kill добре, the я first розумію. person who will knock at the door. Ти вже отримав гроші? And he killed Вбий, будь ласка, her ну, першу instead людину, of яка буде the стукати в duke. двері. І той And вбивця gives the вбиває оцю body доньку to замість the того. clone, І він to the віддає тіло jester, to тому Rigoletto, клоуну Ригалетта, to drop in water. And in the middle of the river, he щоб decides to викинути open у воду. the savan, and he І sees that it's всередині his daughter. And річки він it's вирішує horrible, horrible, відкрити цю beautiful. труну, і The він story бачить, is що це just його horrible, but донька, і це жахлива very історія. powerful. Історія просто жахлива, Because але the вона person who дуже is міцна. really evil there, who was Тому що thinking єдина to, людина, who was яка дійсно була hating, who злая was і думала wanted to kill, right? If погані something goes речі, яка wrong, was ненавиділа і Rigoletta, хотіла actually. вбивати, якщо щось Ignorance піде and погано, це був anger, саме той right? Рігалет. Black Невігластво і and гнів, вірно? red. Чорний і And червоний. Duke, yeah, he was not a nice guy, but І граф, he was never він не thinking to kill був anybody гарною at the very людиною. least. Він So ніколи не maybe he will думав, have issues in his relationship насправді він ніколи later не on, думав про but помсту. definitely he did Можливо, not в нього deserve були to be проблеми there. у стосунках, So, and але він this не is how, I mean, заслуговував it's an бути extreme вбитим. example, but actually this is how Це, we звісно, think такий that if екстремальний we приклад, will але це change трохи про те, something як ми дійсно physically думаємо. in Ми this думаємо, reality, якщо ми like
щось фізичним чином змінимо би цій реальності, то тоді все спрацює. Але єдина річ, над якою нам треба працювати, це наші зерна, які ми саджаємо. І це не означає, що вам треба зупинити, вам не треба зупиняти погану поведінку. Вам треба піти до лікаря, якщо ви хворі. Вам треба намагатися покращувати ваші стосунки з чоловіком, а не просто робити щось, що воно там само зміниться. Вам треба робити ті речі, про які ви думаєте, що вони спрацюють. Opposite seeds that you basically ignore opportunities to тому be що healed якщо ви не робите якісь вчинки, то ви засаджаєте також погані зерна, ви втрачаєте можливість. Тому вам треба і саджати зерна, і робити вчинки, тобто робити дві ці речі. Ми можемо показати картинку. Ми вчора так гарно були вдягнені. Я думала, можливо, нам. Можливо, нам треба сфотографуватися, щоб ви побачили нас в наших вчорашніх нарядах. А Біл обожнює вдягатися гарно, вдягати наряди. Some outfits for the weddings, so we have to go to operas now, you see. Ми купували влітку спеціальні костюми, щоб бути на весіллі. Тепер в нас є гарні речі, які ми можемо вдягати, щоб виглядати гарно. Дивіться, що в нас тут є. Ось така світлина. Фото. Ми нарядні, пішли в оперу в такому вигляді. Let's go to the next question. Давайте перейдемо до наступного питання. You probably forgot because it was long time ago, yesterday. Ви, напевне, вже забули, тому що це було давно, аж вчора. Але найперша книга була майстра Дігнагі. Це був коментар по достовірному сприйняттю. Потім майстер Дармакіртіс коментарем на це, на цю книгу. Насправді це називається збірка. Has an opening statement. І цей старий текст майстра Дігнагі, він відкриває, має такий вступний коментар, такий вступне слово. Раніше я думала, о, це не цікаво, я перейду одразу до змісту. Тепер я знаю, наскільки важливі ці вступні слова, тому що там є секрети приховані. Ви можете зробити навіть про предмет всієї книги. Там автор, він схиляється перед святими істотами. І в залежності від предмета книги, вони будуть переклонятися перед Манджуші. Якщо вони схиляються перед Манджуші, то вчення буде про пустоту чи логіку, а якщо вони схиляються в вступному слові перед Майтреєю, то, напевне, це буде щось про Бодхісат або про їх дії. І це тут дуже такий класний вступ. Тут написано, я схиляюсь перед тим, хто став правильним, хто допомагає всім живим істотам, вчителю, тим, хто пішов у блаженство, і перед нашим захисником. And it is called Чуджа, by the way, in Tibetan, this part valley. Називається Чуджа тибетською, ця частина, де вони схиляються. What does this mean? Що це означає взагалі? Це дуже дивно. Хтось, хто перетворився в вірного, правильного, а також перед вчителем,
який пішов в блаженство нашим захисником. Відверто кажучи, це називається якості просвітлених істот. Ми будемо більше про це говорити на наступних уроках. Це дуже класні теми, тому що для початку я хочу стати просвітленою істотою. Ось є шлях, як стати цією істотою. Also, what is coded here is, а також, що тут закодоване? Шлях, як ви стаєте цим. Так не виглядає, але повірте, ви на наступних заняттях почуєте. Власна річ тут в тому, що в першій фразі говориться той, хто став правильним. Це означає, що він не був таким до цього. Тобто він схиляється тут перед Буддою. І він каже, Evergreen Buddha. He was a normal being, a human, що and he became спочатку correct. то була звичайна істота, news. людина, і потім вона стала Interesting правильним. that, you want Прекрасні to новини. And, Якщо ви думаєте, що ви хочете також стати цим Буддою, і він перераховує п'ять головних якостей просвітленої істоти. П'ять головних елементів цього твердження. Перше, він перетворився в людину достовірного сприйняття. Тобто в нього завжди вірне достовірне сприйняття. До речі, дуже цікаво, що його сприйняття не засновано на спогадах. Він взагалі не базується на спогадах. Просвітлена істота має доступ до кожного моменту, до кожної точки реальності. В них дуже цікаві речі відбуваються з органами почуттів, тому що вони можуть бачити не тільки очима, вони можуть бачити іншими частинами свого тіла. Тобто вони функціонують не як люди. It is called Tsemak Yebo, somebody who, who has це називається Цемак Єбу, correct perception. Хтось, в кого not only є valid in this оце case, but достовірне also correct. сприйняття. His Саме perception is вірне. correct, not only Тобто valid. не тільки достовірне, а The second part правильне. is, Його he сприйняття не wants to тільки help достовірне, а й every living вірне, being. правильне. So he have Друга this great частина, він compassion хоче допомогти всім that живим actually істотам. makes В нього him є оце automatically help велике every living співчуття, being. що робить його Long story, lots of details after. автоматично Third thing, допомагати he is іншим the teacher. істотам. Це I mean, довга така історія, he тут є wants to багато help every деталей. living being, he teaches them. Третє, він This is what he вчитель. can do. Це He or she, означає, що Buddha. він хоче допомогти всім It's живим another істотам, і він subject. навчає їх. But До an речі, він enlightened чи вона? being Це наступна тема. Просвітлена істота. seem to have gender, but actually they can Здається, turn що в about. нього They є possess both genders стать, to put але it shortly. насправді він, якщо коротко сказати, Those who він got to має this. обидві стати. Він So належить статі, they він належить до Buddhas, обох they статей, той, are хто in пішов у total bliss. блаженство. Тобто Будда, They вони stopped all mental afflictions знаходяться в and абсолютному everything that блаженстві. left is Вони bliss. зупинили всі So ментальні they запарення. experience it, І right? все, що And залишилося, це they блаженство. І are not вони like that before. проживають And його. they reached the point they Але experienced до this цього вони не bliss. були And he's our такими. protector. А потім вони досягли So цього досвіду. this Також це є is захисник, наш захисник. this is the last question of this class. І I це think I can останнє take a питання цього couple уроку. questions and Я думаю, що я if you можу don't have відповісти на кілька questions, питань. then we will see Але each якщо other у вас in нема one week питань, on Saturday, то same ми time, побачимось 7 через p.m. тиждень, European суботу, time, в той самий 8 час, p.m. Kiev time, and в 20 in Chicago it will be по Києву, 12 p.m. So а в Чикаго Arizona буде it's 10 a.m. 12
If you have questions, дня, you а в can write Аризоні 10 down right ранку. now. Якщо у вас And є I just питання, want можете to записати їх зараз. summarize what we have done today. А We я have просто хочу learned about different levels of підвести reality, підсумки. Сьогодні ми about the fact that вивчили про different різні рівні levels реальності і про факт can be того, perceived що by різні using рівні different means. можуть And some сприйматися of levels за are допомогою різних unreachable for засобів. humans, like, for example, saddle or Деякі camel. уровні We рівні cannot see недосяжні it, до and we людей, cannot наприклад, яка use our та logic. робота We карми, have to ми не rely можемо on бачити це, statements ми не of можемо enlightened використовувати beings that допомогу, they have яку left. вам треба And we have, for покладатися example, на there is a book on anti просвітлених karma. It's a істот, на їх sutra твердження, і в нас є where це. Buddha Shakyamuni Наприклад, himself. книга Если не по ошибаюсь, сутрі «Всі види карми», там сам where Будда Buddha Шакьямуні, Shakyamuni himself describes сам karmic Будда relations, Шакьямуні описує and there are кармічні also кореляції. other books, І є також it's інші книги. it is available in Вони Diamond Cutter Press доступні English as an англійською e-book so far, or if в Diamond you Cutter Press. are subscribed to Schwanz and Tower, Якщо ви підписані this book will come на through one of the first башту ones. Like Сюанзаня, two то subscribers, книга they print these прийде books одною and з перших для they підписників. provide Вони in роздруковують ці English. книги і In надають англійською Ukraine, мовою. we have published recently, it does exist in Ukrainian, Українською ми нещодавно and in надрукували цю Russian, книжку. the Вона publishing вже house існує Aste українською, російською. also is selling under slightly another name, but it does Видавництво exist. АСТ. So this is the book where you can Вони трошки see the дали karmic інше correlations. ім'я, There are але some все more одно ця sutras, книжка існує. І but в цій книжці ви можете basically побачити this is where you кармічні can find it. кореляції. And Тому в деяких there are сутрах ви different level of можете reality, знайти levels of reality. відповіді. Some of them you can Є use різні them рівні to see them, реальності, with your use of your для logic. якихось нам треба And логіка, щоб then їх побачити, you щоб can побачити їх trust очима логіки. if you really use the art Також of ви можете logic to prove довіряти. something. Most of problems Якщо ви we have використовуєте логіку because для we того, have щоб щось довести, clumsy deduction більшість capacities проблем, які в нас є, and we draw вони incorrect існують в нас, conclusions. тому що в нас погана And здібність you don't have до to гарних be that дедуктивних way. I висновків. don't have to Ми be that часто way. We робимо can невірні study висновки. and Нам become не треба Einsteins бути in такими. logic, Мені and не треба бути такою. Ми then можемо we have вивчати, ми a можемо стати chance Ейнштейнами в логіці. that is І в нас є 100% if you шанс. walk the path that you will become І він a 100%, якщо ви будете йти цим шляхом, що ви станете tsevakyebu, tsevakyebu, Цевакьєбо, a person who is became Цемакьєбо, correct, who людиною, acquired яка the стала correct вірною, правильно, perception and яка correct набула valid вірне сприйняття accurate perception, right? і достовірне Okay, oh, сприйняття. thank you very much. You have the links. Maybe you wanted Дякую велике. У the вас links, є so you can посилання have them в on your чаті. chat. And we will put these І links in the in your Telegram chats and також в ваших maybe in телеграм-групах YouTube also, помістимо ці right? посилання. In the comments. Можливо, на And on Ютубі the platform також. you will have all these links, so please don't І worry. на платформі Thank you у вас for будуть всі coming. ці посилання. Отже, Surprise, не not переймайтеся. yet. Дякую, що ви прийшли. Заплющте очі. Ще на кінець. Okay. Close your eyes and think about the fact that you spent 1 hour today. Подумайте про It's a факт must. того, що ви цілу To study годину this material. провели And сьогодні, today is not щоб difficult. There вивчати will цей be a bit матеріал. more of Сьогодні complexity не було later on. складно. And dedicate У вас every moment that you будуть spend пізніше більш складні уроки. to Присвятіть кожен момент, understand який ви these тут things провели, better and to тому щоб practice краще better розуміти ці речі, to become this краще практикувати Tsemakyebo, a і person стати who became цим totally correct, Цемакьєбу, людиною, яка повністю стала правильною, who is helping living beings, all living яка beings, who is teaching, who is допомагає живим істотам, protecting всім his живим істотам, employees, and all яка of that. вчить, яка захищає і яка в блаженстві.
Go back to your breathing, open your eyes, Повертаєтеся до recalibrate вашого дихання і the відкриваєте rest of ваші the очі. day and see you on І Saturday. прекрасного вам дня чи Thank you, вечора, all і the побачимось в translators, суботу. all the Дякуємо students, всім all the перекладачам і всім technical студентам, specialists, ACI і team, всім технічним all the спеціалістам, volunteers. Thank you so команді much. API, Without you, всім we cannot волонтерам. do any Велике вам classes. дякую. Без вас ми б не See змогли you. проводити ніяких занять. Побачимось. До побачення.